Це тоді було, як місяць був молодий, як автобус був молодий, і роса була молода, і вона була молодюсінька, і він молодий був. На полтавській серпневій дорозі зустрілись вони молоді молодюсінькі. Вона його вперше зустріла в автобусі, і він її вперше зустрів у автобусі. Коли товкотнява несусвітенна сперла їх груди в груди і губи в губи. Щось кричало, сварилось, судомилось, а їм весело було, реготливо. Будем собі дивитися, в кого які брови. Було якось віддано й смутно наденці, що їх викинуло в степу за хоролом. Що їм руки сплело у тій пелюзі солоній, що їх кинуло в золоті обійми соломи. Вона його вперше зустріла в автобусі, і він її вперше зустрів у автобусі. А молодик місяченько був з золотої соломи, граціозна така інкрустація серпня. Чому ти не питаєш, яке маю ім'я? А чом ти не питаєш, звідкіль я і хто я? А солома гойдала їх і ховала, шепотіла і шурхотіла, палила, тіло до тіла тулила, вогнем жалила. Будем собі дивуватись, в якого які губи. Місяць зірки висипає за пазуху, і зерна, і остюки. І перепалені душі. Чому ти не питаєш, яке маю ім'я? А чом ти не питаєш, звідкіль я і хто я? На дипломатичному рауті в Мехіку підбігає до нього спритний прес-аташе. Товаришу консул, у вас в кишені солома? І здивовано дивиться на товариша консула. Третя молода жінка питає в товариша консула: «Чому у тебе, любий, в кучерях завжди солома?» Товариш консул дипломатично мовчить і дивиться літ на 20 назад. А отой степ, що ото за хоролом, недавно приїхала жінка з Сибіру з чоловіком і дітьми і першою внучкою. «Бабусю, чому у тебе коси сивенькі, а в косах сивеньких, бач, вичесала собі тобі солому? Ти що, солому носила, солом'яна голова?» «Внучко, мене солома носила, нічку одну носила, забути її не сила, солом'яне диво моє».